Жодних підстав для того, щоб піддатися паніці, не існує. Нами розроблені і за останні 2 місяці втілені в життя серйозні кроки по підготовці наших Збройних сил, інших підрозділів для захисту України. Ми бачимо вирішення питання окремих районів Донецької, Луганської областей виключно політичним, мирним шляхом, але сили і засоби для того, щоб захистити державу, у нас на сьогоднішній день ми маємо в своєму розпорядженні. Порох треба тримати сухим.